У Тбілісі заарештували затриманих напередодні українців. Так вирішив суд. Їх, нагадаю, цими вихідними затримали зі зброєю у Тбілісі і звинувачують у підтримці опозиції. Вже відомо, що заарештовані українці оголосили голодування. Про цю та інші події дивіться далі в міжнародному огляді. На своїй сторінці у Фейсбук нардеп Семен Семенченко повідомив, що суд арештував українців, які приїхали до Грузії просто до друзів. Їх причетність до опозиції він відкидає. Свою провину у незаконному зберіганні зброї затримані теж відкидають. Сьогодні в суді на обвинувальних актах вони написали «Слава Україні». Найближчим часом їх адвокати планують подавати апеляцію, а от на який час арештували українців не називають. 6 українців затримали у неділю. Їх звинувачують у незаконному зберіганні зброї і підтримці акції протесту опозиції після президентських виборів у Грузії. Поступки французьким демонстрантам уряд Франції призупинив підвищення податків на пальне. Принаймні наступні півроку жодних зростань цін не буде. Це сталося після 3 тижнів протестів, коли жовті жилети блокували дороги, а в останні вихідні у Парижі усе закінчили сутичками, розгоном демонстрантів і актами вандалізму. Загалом під час протестів загинуло близько 10 людей, сотні постраждали. У Сполучених Штатах Америки прощаються з 41-м президентом Джорджем Бушем-старшим. Він помер на 95-му році життя. Церемонія прощання з президентом, який очолював Штати з 89-го по 93-й, відбулась на Капітолійських пагорбах у Вашингтоні. Прийшов туди і нинішній президент Дональд Трамп з дружиною Мелані. Джорджа Буша-старшого похоронять у Техасі, на території бібліотеки, яка носить його ім'я, і де похована його дружина Барбара та 3-річна донька. Тим часом світ облетіла світлина лабрадора Салі, який лежить під труною президента. Салі допомагав чоловіку в останні місяці його життя. Тепер пса направлять назад у воєнно-медичний центр, аби обрати нового господаря, якому він буде помічником. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.